Що таке велика земля? У кожного своє бачення. Але для кожного велика земля – це запорука добробуту та надійності. Велика земля, як і великий банк, повертає із дивідендами. Довіряючи гроші великому банку, ви отримуєте не лише фінансову надійність, але й можливість примножити власні кошти завдяки вигідним умовам. Вклад «Фінансова надійність» від банку «Фінансова ініціатива» від 25% річних у гривні. Від великого банку – великої землі.